Чи могли ми тоді уявити, що його жити по-новому стане наше виживати? Чи могли ми тоді з вами уявити, що його збагачення людей стане збагаченням лише його людей? Я вам поясню, чому ми помилились. Велика помилка, чому? Ми з вами голосували за одного, а обрали іншого. Це правда. Він зазвичай з'являється тоді, коли є камери. А потім, коли камери вимикаються, з'являється інший. Тихенько паном Медведчуком передає привітики в Москву. Навіщо тобі це треба? Це дуже складно. Ти не будеш бачити своїх дітей, не будеш бачити дружину, будеш менше заробляти. Одне питання – навіщо ви всі туди лізете? Как вы спите по ночам? Почему никто не сидит за Иловайски де Пальцева? Почему спустя 5 лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Чи не хотіли би взяти участь в експерименті і спробувати прожити на 1500 гривень пенсії хоча б місяць? Куди поділися наші карпатські ліси? Чому не покарані прибічники Януковича? Скільки особисто вам занесли з Роттердам Плюс? У мене питання від народу. Добровольці і патріоти опинились в тюрмах. Бо для вас вони загроза? Чи пам'ятаєте ви таке слово, як люстрація? Яка ваша доля із незаконного копання бурштину? Як обвалилась гривня? І діло даже, ви знаєте, не в тому, що в вашому окруженні хабарники. Це взагалі все не важливо. Я вам кажу зараз, як просто людина. Ви забрали, і ці люди, вони забрали найголовніше в нас.